Лінсами і в національному чемпіонаті. І зараз пенальті. Пенальті на рівному місці собі Полтавська Ворскла привозить. Ось таке дивне порушення правил. Дивне за своєю суттю, тому що там не було жодної небезпеки. Прямої небезпеки воротам Ворскла. Навіщо було правила порушувати в цій ситуації, важко сказати. Але факт залишається фактом. Виграна позиція. Втрачена концентрація захисником полтавчан. І шанс у Євгенія Смирного. На 70-й хвилині шанс вивести свою команду вперед. Встановлює м'яча Євгеній Смирний. Сьогодні Євгенія Смирного гол плюс пас на рахунку. Костянтин Труханов підходить до 11-метрової позначки. Там Євгеній Смирний показує, що там непогода поробила дикі речі з цією позначкою. Там м'яч не так-то просто встановити. Ну зараз пенальті. Смирний не забиває, Смирний, але забиває вже з другої спроби Євгеній Смирний. 70-та хвилина зустрічі, рахунок стає 3-2 на користь Динамо, але ось, чесно кажучи, поганенько.